Розкажіть, будь ласка, про інструмент. Це практично перші інструменти, які жили з електрикою. Це електричні інструменти перші, 1918-19 рік. Але термін винахідник цього інструменту. З того часу ці інструменти використовують і в класичній музиці, і в рок-музиці. Ну і, звичайно, діти дуже люблять вони. Спецефекти дуже гарно виходить, всі там мультфільми. То дітям то знайомий, вони перший раз бачать, що їм саме таким інструментом користуються. Вони його чули, але нікого не бачать. Давайте спробуємо. Пробуємо щось зіграти. Mm-hmm.